Вітаю! Ви дивитесь програму «Цілком спортивно». Баскетбольний клуб «Хімік» вчетверте в сезоні переграв «Авантаж Політехнік». 16 лютого підопічні Віталія Степановського на своєму паркеті прийняли гостей з Харкова. «Хіміки» впевнено лідирували першу половину зустрічі, але на старті третьої десятихвилинки втратили концентрацію, тим самим дозволивши супернику наблизитися впритул. Але у підсумковій чверті господарі майданчика зняли всі питання. Во-первых, хочу поздравить команду, болельщиков, руководство с этой победой. Мы, в принципе, провели хорошо первую половину, но все равно дали им забить много легких очков, поэтому не смогли оторваться. В третьей четверти тоже дали им немного почувствовать игру, но в четвертой мы хорошо попали трехочковые броски и вырвались вперед, победили. По счету вроде кажется, что победа достаточно легкая, но может быть, да, и вы видели, да, не было такого, чтобы могли мы себе позволить расслабиться на 100%, где-то дать побольше поиграть не молодым игрокам, потому что у нас нет старых, да, а супер молодым игрокам. И так получилось, что немножко, да, переиграли некоторые игроки, там Дерек переиграл, там тот же Саня Антипов. Цей матч господарі проводили без одного з лідерів не лише команди, а й суперліги в цілому – В'ячеслава Петрова, який отримав ушкодження. Менше ніж за 5 зіграних хвилин спільними зусиллями южненцям вдалося здобути перевагу у плюс 10. Харків'яни здебільшого завдяки вдалим діям центрового Войовича намагалися наздоганяти. Проте «Хімік» був швидшим за суперника, а відсоток реалізації – вищим. Звідси результат після першої чверті – 26-14. У другій десятихвилинці команда Тимура Арабаджі значно налагодила свої атакувальні дії. У відповідь южненці використали дальню артилерію. Та з китками із-під кільця у «Хіміка» був порядок. Тож 12-очкова перевага зберіглася по завершенню першої половини. Налаштувалися дати бій харків'яни у третій чверті. Антон Рочняк тричі вдало атакував з дальньої дистанції, в результаті чого його команда до мінімуму скоротила відставання. Проте розвинути успіх політехнікам не вдалося. Вони знову почали дозволяти супернику набирати легкі очки. На висоті у складі «Хіміка» був Олександр Антипов, який загалом за поєдинок набрав 24 пункти та зробив 10 підбирань. До речі, він не єдиний у складі южненців, хто оформив дабл-дабл. На рахунку Деріка Колтера – 17 очок та 10 асистів. Остаточно все стало зрозуміло у підсумковій десятихвилинці. Южненці безпроблемно набирали очки з різних дистанцій. Проте діяти харків'яни не зуміли. Тож у підсумку – 92-69. Впевнена перемога господарів паркету. Хочу поздравить команду «Хімік» з победой, конечно. А по поводу игры, мы начали первую четверть не сконцентрированно вообще. Мало забили двухочковых и проиграли подбор. Ну, вот и эти причины, как бы концентрация не присутствовала всю игру, поэтому не смогли устоять. «Хімік» – такая команда, которая всегда навязывает хорошую борьбу, борьбу под щитами. И действительно, первая четверть для нас, я считаю, была провальной, потому что мы проиграли 12 очков. Можно только посчитать две четверти, это вторую и третью. Было что-то похоже на то, что мы говорили в раздевалке. И ребята действительно нашли свою игру и в защите справлялись с взаимодействиями «Хіміка», и в нападении получались неплохие атаки. Вот. Но, к сожалению, Илья правильно сказал, что вот концентрация в начале игры и уже в концовке, в четвертой четверти нам не хватило. Поэтому «Хімік» очень опытная команда, она такие ошибки не прощает, и видно было, что есть еще определенный потенциал, и вот в четвертой четверти это и произошло. «Хімік» прибавил скорости, в мощи, и все-таки, к сожалению, дожал нас. Но все-таки эта игра, я думаю, что будет полезна для нас, потому что необходимо всегда включаться в игру с первых минут, и сегодня это была явная ошибка у нас. 18 лютого «Хімік» зіграв з лідером турнірної таблиці БК «Дніпро». Про те, як пройшов цей драматичний поєдинок, розкажемо у наступному випуску програми «Цілком спортивно».